Вітаю всіх закарпатців. Дуже приємно перебувати. Не перший раз в Ужгороді, не перший раз на Закарпатті, але на сьогодні воєнний стан. На сьогодні Закарпаття є регіоном, який прийняв найбільшу кількість внутрішньопереміщених осіб. На сьогодні надважливо поділитись з усією Україною тим досвідом, який взагалі сформувався на Закарпатті щодо освітньої політики, щодо політики прихистку внутрішньопереміщених осіб, щодо політики надання робочого місця внутрішньопереміщеним особам. І тому ці питання в уряді дуже актуальні, ці питання актуальні для президента України. І на сьогодні, чим більше ми позитивного досвіду внесемо в інші регіони України, тим більше в нас буде розвиватися економіка. На сьогодні ті підходи, які є в голові військової адміністрації, в всіх департаментів щодо організації освітнього процесу, особливо в повноформатному режимі, щодо залучення до навчання дітей внутрішньопереміщених осіб, щодо надання додаткового робочого місця внутрішньопереміщеним осібам, розселення, розміщення внутрішньопереміщених осіб, релокації підприємств, вони є той позитивний досвід, є такий, який вартий сьогодні до розповсюдження в Україні. Тому саме обмін досвідом, розповсюдження цього позитивного досвіду на інші регіони є і метою візиту. Дякую.